Українці вимагають ветувати закон про е-декларації і повернути його на повторний розгляд до парламенту. Відповідна петиція на сайті президента набрала необхідні 25 тисяч голосів усього за кілька годин. Нагадаю, що Верховна Рада повернула обов'язкове декларування для чиновників, але без негайного відкриття реєстру. Таку поправку депутати не підтримали. Зрештою, законопроект номер 9534 президент поки що не підписав. Остаточний рішення глава держави прийме після додаткових консультацій. Разом із тим, парламентарі ухвалили і закон про покарання чиновників за несвоєчасне подання декларацій, який теж викликав чимало запитань. Із критикою закону виступили у Національному агентстві з питань запобігання корупції. Там вважають, що документ містить одразу кілька небезпечних норм. Які саме, дізнаємося просто зараз від Олександра Новікова, голови Нацагентства з питань запобігання корупції. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Отже, що не так з законопроектом 9587-д про покарання чиновників за несвоєчасне подання декларації? Раніше ви казали про щонайменше два спірні пункти. Ну і давайте по кожному зупинимося. Один із них, напередодні ви сказали, це 25-та правка, яка стосується адміністративної відповідальності за невнесення певних даних до декларації. Що мається на увазі? Які ризики несе ця норма? Правка 25 містить великий ризик, оскільки вона дозволяє особі, яка сплатила штраф, невеликий штраф в приблизно 2000 гривень, не декларувати майно вартістю до 1-3 мільйонів. Чому не декларувати? Тому що, сплативши штраф, особа не буде потрапляти до реєстру осіб, які вчинили корупційні пов'язані з корупцією правопорушення. Таким чином, не буде жодних мотивів декларувати майно, оскільки ти можеш просто сплатити штраф і відбутися ним. Так, з цим зрозуміло. А тепер ще один пункт. Це зміни 59 статті, які призведуть до вилучення інформації про корупціонерів. А про що тут йдеться? На сьогодні в Україні функціонує реєстр осіб, які вчинили корупційні і пов'язані з корупцією правопорушення. Цей реєстр використовується при призначенні на державні посади суддів, прокурорів, всіх керівників органів державної влади, навіть міністрів і прем'єр-міністра і голови Нацбанку. Так от, правка до статті 59 передбачає видалення 40 тисяч, понад 40 тисяч осіб, які наявні в цьому реєстрі. Таким чином, ні громадяни, ні громадська рада доброчесності, ні президент, ні прем'єр, ні міністри, призначаючи високопосадовців, і навіть Верховна Рада, призначаючи високопосадовців, не матиме джерела даних про те, чи притягувалися вони до відповідальності за корупційні і пов'язані з корупцією правопорушення. Найбільшою небезпекою є видалення з цього реєстру 10 тисяч осіб, які вчинили корупційні кримінальні злочини. Скажіть, будь ласка, якщо до самого законопроекту про відновлення декларування для чиновників 9534, в якому депутати вирішили, що от реєстр декларації і далі має залишатися закритим, у НАЗК це не викликає запитань? НАЗК послідовно виступало за відновлення обов'язку подачі декларацій. Саме ми ініціювали розгляд цього питання ще з вересня минулого року. І, по-друге, за максимальну публічність реєстру декларацій. Однак ми закликали народних депутатів напрацювати редакцію, яка дозволить захистити декларантів, які залишились на окупованих територіях і членів їх сімей. Декларантів в Маріуполі, в Генічеськи, в Бердянську, в Мелітополі. Наразі до нас не надійшов кінцевий текст законопроекту, тому ми не можемо висловити позицію щодо відкритості чи закритості реєстру, але наша послідовна позиція, тобто в якому вигляді проголосований законопроект, а так наша послідовна позиція полягає в тому, що максимально публічні дані мають бути всіх декларантів з урахуванням безпекових аспектів. Пане Олександре, президент напередодні сказав, що рішення про підписання законопроєктів про це прийме після консультацій. А чи долучиться до цих консультацій НАЗК? Чи, можливо, ви зверталися до президента з цього питання вже?
НАЗК безумовно звернеться до президента з проханням накласти вето на обидва ці закони, як такі закони, що не відповідають прагненням громадян України. І тут питання не в вимогах Міжнародного валютного фонду, не в вимогах Європейського Союзу. В першу чергу необхідно виконати вимоги громадян України, які воюють за те, щоб українська держава працювала в їх інтересах. Напередодні, пане Олександре, запущено єдиний портал повідомлень викривачів. Для чого він створений? Єдиний портал повідомлень викривачів забезпечить канали анонімного або неанонімного, якщо особа хоче вказати своєї особи повідомлення про корупційні правопорушення прямо керівнику організації або уповноваженій особі. В чому унікальність цього порталу? Що до нього можуть бути підключені упродовж 180 днів 92 тисячі юридичних осіб публічного права, і кожен зможе відслідковувати, так би мовити, логістику розгляду його звернення, на якій стадії розгляду вона перебуває, і отримувати в один клік відповідь на розгляд відповідного звернення. Крім того, якщо особа звернулася зі зверненням, а в результаті його розгляду правоохоронним органом було порушено кримінальну справу, і потім був постановлено вирок суду, особа має право отримати 10% від коштів, розкраданню яких вдалося запобігти. Причому це можливо в тому числі щодо тих осіб, які повідомили про корупційне правопорушення анонімно, особі видається певний код, з яким вона після вироку суду може звернутися, деанімізуватися і отримати винагороду. Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову, за той час, який ви нам приділили, і за вашу роботу. І окремо за те, що ви простими словами пояснили щойно мені і глядачам дуже складні речі. Це Олександр Новіков, голова Національного агентства з питань запобігання корупції, був у нас на зв'язку. За можливості, нехай у вас буде добрий вечір. Дякую. І вам також. Повідомляйте про корупцію. Обов'язково. До побачення.